Олексій Гончарук – перший український лептоп-прем'єр-міністр. Молодий, гарно освічений, вдягнений у елегантні напівофіційні костюми без краваток, недосвідчений у політиці прем'єр, підпадав під усі бажані новим президентом параметри. Гончарук ніколи не був при владі, у трудовій до прем'єрства тільки посада позаштатного радника та юридична практика, не мав відношення до корупційних скандалів і навіть вміє кататись на електросамокаті. Коридори тут такі довгі, що часом можна користуватися самокатом. В цьому приміщенні працює український уряд. Вміння їздити на електросамокаті, звісно, важливе, але первинним завданням Олексія Гончарука було виконання обіцянок президента та гарантія сталого економічного зростання. Під час виступу перед призначенням тоді кандидат у прем'єри казав, при ньому економіка буде рости, а країна – квітнути. У нас більше 10 мільйонів людей живе за межою бідності. У нас війна на сході. І у нас досі, при всіх цих обставинах, у нас досі корупція. Ми досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось пилити. Цьому потрібно покласти край, і ми це зробимо. В новому уряді красти не будуть. Блискавично сформований уряд відразу почав пакетами розробляти постанови та вляпуватись у скандали. Міністри Гончарука побили усі рекорди України по скаргам на маленьку заробітну плату, а самого прем'єра, за чутками, кілька разів намагались випхнути з Кабміну. Телеграм-канал авторитетної української правди з інсайдами сипав новинами про закриті збори фракції «Слуги народу», на яких головним питанням був розпуск Кабміну. Кабмін очікує переформатування. В Офісі президента досить критично налаштовані щодо діяльності уряду. Тож у найближчі тижні Зеленський визначиться, яких саме міністрів попросять на вихід. За словами наших джерел, є кілька варіантів переформатування Кабміну – заміна 2-3 міністрів. Однак все залежить від волі президента. В Офісі не проти взагалі розпустити весь уряд. Однак проблема полягає у відсутності заміни чинним міністрам. Вчора в Офісі президента відбулась велика апаратка за участі усього керівництва Офісу, Кабміну та ВРУ. На ній фактично відбувся звіт прем'єр-міністра Гончарука і його уряду перед президентом. За словами очевидців, Гончарук озвучив, що Кабмін виконав близько 80% завдань, які їм нарізали в ОПУ. У той же час на нараді так і не говорили про можливу ротацію в Кабміні. Ще перед Новим роком в Офісі президента нас запевняли, що Зеленський планує звільнити кількох міністрів. Паритет зберігався до оприлюднення так званих плівок Гончарука. У січні невідомі виклали в Ютуб запис, на яких голос, схожий на прем'єрський, проводив нараду із міністеркою фінансів Оксаною Макаровою, головою та заступницею голови Нацбанку. На злитих плівках Гончарук цікавився у фахівців, як пояснити президенту, який слабко орієнтується у економіці, економічні ж процеси в Україні. Совещание по экономической политике. Мы должны будет объяснить, как она будет. То есть мы как бы не серьезный курс укрепляем. Хорошо, объясните мне, за счет чего мы будем жить. Ну, бюджет, ну, вы можете мне дать ответ на вопрос, я могу сказать, что все нормально. Лучшие экономисты в городе, как бы там, сидят, работают, значит, у нас есть там, понимание, что все хорошо, но ТЭЦ, ну, это все, смотрите. Макроэкономическая ситуация, она очень благоприятна. Она говорит, Леша, перестаньте мне морщить голову. Можете меня на пальцах объяснить? У нас дыра в бюджете 50 миллиардов. Ну вот, в чем хитрый план? Ну вот. Вот, а если дальше так будет, ну и как? Ну будет еще на 100 миллиардов. У цій же розмові пролунало знамените. У Єленського є дуже примітивне, в смислі просторе, понимание экономических процессов. Он понимает, есть подъемный баланс. Подъемный баланс сильно не справился, а гривна сильно укрепилась. Після скандалу прес-служба Кабміну заявила, що опубліковані записи – фейк та монтаж, а через декілька днів сам же прем'єр написав у своєму фейсбуці, що плівку опублікували, цитуємо, «групи впливу, які прагнуть отримати доступ до фінансових потоків». Олексій Гончарук також написав заяву про звільнення президенту. Той її не прийняв.
Хочу вам нагадати саме початок нашої роботи. Я з цього сьогодні почав, з того, що суспільство в цілому і я надали вам і уряду великий відсоток довіри. Великий відсоток. Тому мені здається, що ви ще по цих відсотках великий надали, правильніше навіть сказати, великий кредит довіри. Кредит довіри. Тому мені здається, що ви ще не розрахувалися за цей кредит перед нашим суспільством. І у вас достатньо енергії це зробити. Я дякую за довіру, пане президенте. У цій розмові Володимир Зеленський відзначив, провідні завдання Олексія Гончарука – це все ж таки запуск української економіки. Хештег «Уряд технократів», під яким працює чинник Кабмін, та декларована політика зобов'язують акцентувати увагу саме на підйомі українського господарювання з колін. Ви наверняка наблюдаєте дуже багато фрілансерів, які молодежі, які предпочитають працювати сама на себе. Спочатку це вже в пошуках якогось клієнта за границей. Це молодежка, которая является более развита, более и лингвистически, и технически. И, соответственно, такую молодежь – это уже потенциал на развитие малого бизнеса в Украине. Поэтому в нашем случае это нужно дать им платформу, дать им помощь. Джерел для пожвалення економічного зростання Кабмін вбачає у трьох ключових рішеннях. Відкритті ринку землі сільськогосподарського призначення, приватизація збиткових держпідприємств та у розвитку малого та середнього бізнесу. Оскільки третє, останнє, стосується великої частини українців, саме на ці рішення і постанови Кабміну очікували найбільше. Почему так плохо? Потому что очень маленькие, вернее, отсутствие, во-первых, это кредитных портфелей для малого бизнеса, во-вторых, это завышенное налогообложение, что малый бизнес, открывая свое дело, он уже должен налоговой, он уже должен государству, он уже должен по выплате заработной платы в пенсионный фонд, соответственно, очень небольшие возможности для развития, и второе, это высокая арендная плата, это высокие ресурсные затраты, подключение к электроэнергии, монополия, коррупция, что на старте уже забирает большую часть капитала, а не дает возможность ее инвестировать и реинвестировать. Очікування щодо покращення бізнес-законодавства уряд Олексія Гончарука частково виконав. Була запущена програма видачі кредитів для відкриття малого бізнесу. Була приведена в норму частина актів, які регулюють підприємницьку діяльність. Не варто забувати і про диджиталізацію. Електронний документообіг та зменшення бюрократичних перепон – чинники, що впливають на бізнес-клімат в Україні. У нього в програмі є деякі моменти, пункти, на які надіжда ще не угасає, а іменно – это поднятие ВВП на 5% путем привлечения инвестиций за счет реформирования судовых систем, а точно окончания ее реформирования. Это упрощение и налоговедение бизнеса, то есть есть надежда попадания в рейтинг Doing Business на 24-ю позицию, сейчас мы на 54-й. И, соответственно, если это произойдет, то очень многие моменты по ведению бизнеса улучшатся систематически и в конкретном размере. Также есть надежда на то, что вся система касательно и бизнеса пройдет более в цифровой формат, а это мы знаем очень большое количество коррупционных схем и тенденций, которые сегодня есть в налоговой. Недавние новости об этом очень громко заявили. Они упростятся, и, соответственно, мы можем видеть больше толчок именно на развитие малого бизнеса. Однако, чи будут доведены все позитивные начинания, питание открыто. Володимир Зеленський дав Олексію Гончаруку декілька місяців для того, аби покращити роботу Кабміну. Політологи впевнені, довго у керівництві уряду Гончарук не затримається. Мені кажется, що на самом деле основна цель, чому ставили Гончарука, не в тому, що на нього возлагали великі надежди по поводу того, що він зможе вивести Україну з економічного кризису і остановить ті деструктивні процеси, які йшли потихоньку в нашій країні. А основна цель Гончарука була в тому, що він був молодий, он не имел до этого опыта в политике, и вот он максимальное такое воплощение образа западного такого человека, который вот, ну вот он хочет, и вот эту вот надежду попытались конвертировать. И поставили его чисто для того, чтобы если, не если, а когда
когда придет нужный момент, чтобы обвинить его во всех смертных грехах и уволить его, распустив полностью правительство, для того, чтобы спасти рейтинг Зеленскому и «Слуге народу». Тим більше, що час ікс наближається. Рейтинг «Слуги народу» необхідно буде підняти ближче до осені, адже саме у той момент завершається побудова так званої вертикалі нової влади. Перший для них такий серйозний визов – це будуть місцеві вибори. Возможно, под местные выборы захотят разогнать правительство для того, чтобы «Слуга народу» вновь получила такой вот электоральный всплеск доверия к ним, что вот они не держатся за кресло, вот они молодцы. Под этот шумок могут снять. Но пока что я объективно каких-то предпосылок для того, чтобы их увольнять, как бы не вижу. Я не думаю, что в нынешних условиях розпуск Кабміна как-то даст слишком много как бы, баллов электоральных «Слуги народу». Олексій Гончарук – людина епохи. Його неможливо уявити у відриві від 73% Володимира Зеленського та унікального результату партії «Слуга народу» на парламентських виборах. Зелений у всіх списках цього слова «прем'єр» має історичний шанс змінити Україну на краще. Але з плином часу здається, що цим шансом скористатись поки не вдається.